Доволі маловивченою сторінкою в історії Кам'янця-Подільського залишаються його некрополі. Зокрема, і Русько-Фільварецьке кладовище, яке було закладене ще у 70-х роках 19 століття, про що взагалі-то знає дуже мало людей нашого міста. Проіснувало воно біля 100 років і було зачинене у 70-х роках вже минулого 20-го століття. І, зокрема, на території Русько-Фільварецького кладовища свій останній спочинок знайшла велика кількість видатних людей як для Кам'янця, так і усього Поділля. Ну і, власне, в першу чергу тут слід згадати постать видатного історика, археолога, краєзнавця, одного із засновників Кам'янець-Подільського музею Юхима Йосиповича Сіцинського, що був похований тут у 1937 році. Власне, спочатку його сім'єю та невеликою кількістю знайомих і друзів було встановлено перший пам'ятник. Потім, уже, ймовірно, у післявоєнний час, десь у 60-х, 70-х років, тобто наприкінці існування кладовища, цей пам'ятник було зруйновано. На 90-ті роки залишилася лише пізніше встановлена невелика плита квадратна, яку, власне, і вирішено було замінити на новий пам'ятник, який бачимо ми сьогодні у вигляді писанки. Кам'янець-Подільський, 1994 рік, вересень. Саме тоді міські видання замайоріли заголовками «Сіцинському мармурову писанку пам'яті славного земляка, душа подільської історії». 8 вересня на могилі Юхима Йосиповича відкрили мармуровий пам'ятник писанку. Його авторами стали художники Борис Негода, Володимир Лашко та скульптор Олександр Янішевський. Справа в тім, що в ці роки, кінець 80-х, початок 90-х, вже обстановка, звичайно, розрухи і всього такого. Керівництво музею до 55-ї річниці загибелі, смерті Сіцинської, звернулось до нас з тим, щоб оновити надмогильний пам'ятник. Я вже до того співпрацював з музеєм і добре знав, хто такий Сіцинський, його роль в створенні нашого музею. Ми вже були знайомі із колекцією, яку величезну колекцію зібрав Сіцинський, це вишивка подільська. І тому, коли вспило питання увіковічнити пам'ять, ми відразу, що це повинен якийсь орнаментований бути. Орнамент регіону певного, чи український орнамент, чи та ж писанка, чи вишивка – це код, своєрідний код нації, який у віках закарбований. Виходячи з таких міркувань, ми вирішили, що може бути як образом таким – це писанка, яка з самих ще давніх часів, дохристиянських, потім адаптувалася до християнства і через століття пройшла і таким образом України стала. Стало питання, з чого її робити, звичайно, з матеріалу твердого, з каменю. Теж на той час у нас єдиним підприємством, який займався каменем, це був так званий завод Василенка. Зараз він гіпсовик, здається, називається, чи в'яжучих матеріалів. І там було дуже багато мармуру саянського, він колись цілий ешелон пригнав. Фактично прийшлось обробляти все вручну. Тому віднайшли відповідний шматок каменю, який би можна було потім зробити, надати форму яєчка. І працювали втрьох, вручну, молотки сталеві заточені, голки такі були попередньо обробляти. Алік Янішевський дуже майстер був хороший у цій справі, так що він нас всьому навчав. І поступово обробляли, надали форму яєчка і потім вже обробляли і орнаментували. Під час відвідування 1991 року могили Сіцинського онуком були присутні і краєзнавці на чолі з директором музею-заповідника
Стефанією Баженовою, яка пообіцяла, що видатному історику Поділля негайно буде встановлено достойний пам'ятник. Але реалії 90-х затягнули справу на роки. Було ряд труднощів в тому, що камінь виявився потім, коли ми вже майже обробили його, і почали надавати йому, так би мовити, завершеної форми, виявилося, що в нього тріщини були. Так що тріщини ізначально. А камінь фактично весь був в тріщинах. Ну, це зайняло воно десь, ми взимку почали, фактично рік десь воно пройшло, бо трохи було нюанси всякі. 1994 року надмогильний пам'ятник Юхиму Сіцинському таки встановили, а втілити проект у життя вдалося за кошти благодійників. Юхим Йосипович Сіцинський – душа історії нашого краю, душа, що не вмирає, живе вічно.